Добрий день, в ефірі програма «СМС. Супермузичне спілкування». П'ятниця, 30 вересня. Сьогодні вшановуємо пам'ять жертв Бабиного Яру. 75 років минуло з трагічного дня, коли загинули понад сотні тисяч безневинних людських життів. Ми пам'ятаємо. Добрий день тим, хто до нас щойно приєднався. Це програма «СМС. Супермузичне спілкування». І сьогодні в нас надзвичайно цікава тема. Говоримо про захід візитівку Львова, а саме 22-й міжнародний фестиваль сучасної музики «Контрасти». Прошу вітати у нашій студії гостей. Поруч мене Богдан Сегін, виконавчий директор фестивалю, Юрій Булка, координатор фестивалю, Анна Делавега, музикант Австралія Флейта, гостя нашого фестивалю, і також Анна Щербак, співробітник посольства Австралії. Добрий день. Добрий день. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. 298-7191 – телефон нашої студії. Приєднуйтеся до розмови, тому що, впевнена, кожен з вас мріє потрапити на цей чудовий фестиваль, який зарекомендував себе не тільки в Україні, а й в Європі. Я вас хочу привітати зі стартом, тому що розумію, що була така прелюдія, преамбула ще вчора. Діліться. Так, вчора була прелюдія фестивальна, а сьогодні у нас офіційне відкриття. Діліться, з чого розпочали? Вчорашній концерт був специфічний, це була духовна музика сучасних композиторів Арво Пярта Петеріса Васкса, а також твір львівського композитора Юрія Ланюка. Сьогоднішня програма буде представляти музику сучасних бельгійських композиторів з регіону Фламандії і сучасного українського композитора Святослава Луньова. Найбільше хотілося б охопити, яким буде цей 22-й міжнародний фестиваль, тому що розумієш, що кожен рік він особливий по-своєму. На чому акцентуєте цього року? Цьогорічний фестиваль акцентує свою увагу на темі, яку ми намагалися розкрити. Тема звучить «Траєкторія звуку».
Ось, і все почалося в нас не зі звуку, а з картинки, а власне з нового іміджу, з нового дизайну фестивального. Це є буклет фестивальний, так само всі наші афіші, вони дуже специфічно зроблені, особливо іміджова афіша. І це все завдячуючи нашому дизайнеру Мирославу Трофимаку. Ну, власне, дуже приємно бачити в Україні гостю з Австралії, прекрасного музиканта, флейтистку. Поділіться, будь ласка, чи вперше ви в Україні, чи вперше ви на фестивалі? Yes, this is the first time I visited the Ukraine. I've just come from Kyiv, and it's a wonderful country. I'm very happy to be here. Also my first time in the festival. Я вперше в Україні, я тільки приїхала з Києва. Так, це перший раз і в Україні, і на фестивалі. Зацікавили, ви вже з'явився у нас телефонний дзвінок. Добрий день, алло. Доброго дня. Добрий день, пані Олександра. Дозвольте мені привітати таких наших почесних гостей. І от так, я хочу звернутися до ведучої моєї улюбленої програми СМС. Цей вересневий теплий день, що в мережі пісень вас, Любо, з ним ангела вітаю і радості в житті бажаю, а ще зичу вам здоров'я міцного, щастя людського, творчих злетів та цікавих проєктів. Дякую, пані Олександра. Дуже приємно, що ви разом з нами, з нашою програмою. Щиро дякую за привітання. Ось такі парадокси бувають у нашому житті, що співпадають і трагічні дати, і святкові дати. Але, напевно, це і є в тому вся суть нашого життя – вміти поєднувати і віднаходити час і на пам'ять тих, кого немає, і вміти посвяткувати те, що дано Богом. Ну, а ми тішимося з тим, що є в нас такий гарний фестиваль, є в нас гостя, і дуже би хотілося дізнатися, що ви цікавого приготували, з ким будете працювати. I'm going to play with the Lviv Chamber Orchestra, the Gordon Jacob Concerto, and John Corigliano Voyage for Flute and Orchestra. Я буду працювати з Львівським камерним оркестром, Gordon Jacob's концерт. John Corigliano Voyage. І John Corigliano Voyage. Ну, власне, від вас хотілося дізнатися, як зав'язалася співпраця. Тому що в організаторів запитати – це для них звична річ, але цікаво з вашої, з точки зору музиканта. Who brought me to the Ukraine, and I collaborated with the orchestra and the National Philharmonic in Kyiv, and now I'm lucky enough that they invited me to join them for the festival here. Це все відбувається в рамках туру за підтримки посольства Австралії в Україні, а також міністерства у Канбері. Я вже співпрацювала у Києві із оркестром у філармонії, а зараз я приїхала до Львова на фестиваль. Власне, цікаво, як відбулися перші репетиції? Чи вони вже відбулися і коли чекати вас на сцені? Oh, fantastic! It's a wonderful orchestra and the conductor is wonderful also. I look really forward to working again together tomorrow and to the concert. It's a wonderful experience. Фантастично, вже була репетиція, прекрасний оркестр, видатний дирижер. Мені дуже сподобалося, я вже з нетерпінням чекаю на наступні репетиції, а також на концерти. Пане Богдан, хотіла вас запитати більше. Сказали, що концерт вже завтра. Поділіться, що це буде за вас? Насправді, Анна буде двічі виступати в програмі фестивалю. Завтра Анна зіграє два твори для соло, флейти. І це буде короткий виступ на 20 хвилин в рамках проєкту, спеціального проєкту «Ніч контрастів». Виступ Анни заплановано на 21.30 в фойє філармонії. З оркестром Анна буде грати 2 числа, 2 жовтня, в неділю о 18.00 на сцені нашої філармонії під орудою Сергія Бурка, оркестр «Віртуоза Львова». Ну і, власне, є в нас і проморолик, як відбуватиметься фестиваль, що там найцікавіше, пропоную переглянути.
ось такий невеличкий, показав, з ким співпрацює філармонія, але не розказав до кінця, що ми зможемо почути і побачити. Юрій, розкажіть кілька слів. Ну, так вийшло, що, власне, цей ролик, який ми щойно бачили, ним займався я в основному, і загалом він відображає якусь таку наше намагання цього року трошки змінити концепцію фестивалю в тому сенсі, щоб він став більш зрозумілим насамперед молоді і насамперед людям, які, можливо, не мають, скажімо, музичної освіти, які не є середовища там класичних музикантів. Це такий меседж, це повідомлення про те, що сучасна музика, сучасне мистецтво, тому що насправді фестиваль виходить за межі тільки музики. Там буде і відео, і перформанс, будуть інсталяції, багато різних речей. Цей меседж, що це мистецтво сучасне, воно є таке мультимедійне, воно є крос-дисциплінарне. І воно часто, на жаль, можливо, так стається, що воно опиняється зрозумілішим людям, які є з інших сфер, які там якимось програмістам, якимось, можливо, художникам, ніж людям, які мають освіту класичних музикантів, через те, що в історії музики 20 століття так відбулося, що як і зрештою інших сфер мистецтва, що якісь такі аксіоми, які колись були аксіомами, вони зникли. І мова міняється, і та мова, якою говорить сучасна музика, це не та мова, яку звичайно кожен музикант повинен знати, так? Це основа, база. Так, це основа, але це не та мова, яка була протягом століть. Не, власне, я знаю про те, що будуть і спілкування з диригентами, з музикантами. Є у вас кави, є у вас ланчі, і мені цікаво, Анна, ви берете участь в ланчах, в кавах? Знаєте про цю програму? Зможуть з вами поспілкуватись? Yes, well, I think so. I have a gap tomorrow between both my rehearsals. I only arrived this morning. So far, no coffee and no lunch, so that's coming, I hope. Я сподіваюся, що в мене буде завтра час між моїми репетиціями. Ми тільки приїхали, і ще не було ні кави, ні обіду. От, власне, щодо спілкування, тому що однією з концепцій цього фестивалю є спілкування із музикантами, з звичайними людьми, меломанами, які мають бажання щось дізнатись більше, доторкнутися до творчості приватніше. Yes, that's fantastic. I'm very happy to speak with the people during this festival and contribute in more than just a musical sense. Це прекрасно. Я би хотіла поспілкуватися в рамках цього фестивалю і зробити свій внесок в більш ніж тільки музичному сенсі. Ну і, власне, маєте можливість і ви поспілкуватися з нашими гостями. 298-7191 – телефон нашої студії. Ще є часу, телефонуйте, ставте запитання, кажіть побажання, обов'язково вислухаємо. Ну і ще декілька слів хотіла про вашу біографію творчу. Що вас спонукало стати на шлях творчий? I grew up on a farm in Australia, in New South Wales, and I had never heard an orchestra, I'd never heard the flute. Я виросла на фермі в Австралії і ніколи не чула ані флейти, ані оркестру. And one day I heard on the radio Mozart, Jean-Pierre Rampal, a great French flautist, playing a movement of the Mozart flute and harp concerto, and I felt physically so taken, I knew I had to do that. Одного разу я почула по радіо концерт Моцарта, який грав видатний французький флейтист Рампаль, і я зрозуміла, що я маю цим зайнятися. І з того часу ви з флейтою не розстаєтесь. Дуже приємно вітати вас на нашому місті. Ну і флейта в вас в руках. Дуже хотілося б послухати її наживо. Що нам подаруєте? Thank you. I will play a piece which was written for me by Nigel Edwards called Jabruzi. In 2005. He's an Australian composer. A very short piece for solo flute. Я заграю невеличкий відривок з твору Джабурзі Найджела Едвардса, який був написаний для мене в 2005 році. Прошу.
прекрасне виконання. Анна Делавега, Анна Щербак. Дякую, що завітали, поділились такими приємними новинами. Бажаю вам успішного концерту і кажу вам тоді не до побачення, а до зустрічі. Наша програма триває. За декілька хвилин з'являться ще гості. Дочекайтесь, дивимось відеофрагмент. Прошу вітати у нашій студії. Ще доєдналися до нас гості Лідія Футорська, скрипалька, учасниця проєкту «Історія солдата», Сергій Хоровець, диригент-постановник цього ж проєкту. Добрий день. Добрий день. Я розумію, що це щось таке незвичне, експериментальне і, напевно, декілька слів від пана Богдана. Таку преамбулу, що ж це таке так, буде? Ну, я почну з того, що, що з 1 на 2 жовтня в нашій філармонії відбудеться спецпроект «Ніч контрастів». І в рамках «Ночі контрастів» відбудеться, на мою думку, це українська прем'єра сценічної постановки твору Ігоря Стравінського «Історія солдата». Ідея цієї постановки пішла від Сергія Хоровця, і я от передаю слово Сергію, що він продовжив цю думку. Добрий день. Хочеться кілька слів сказати, що ця ідея не так швидко була підтримана, але дякуючи Львівській філармонії, зокрема Богдану, художньому керівнику цього фестивалю «Контрасти», він підтримав цю ідею, і ми, мабуть, вперше в Україні робимо сценічну постановку в оригіналі, так як було задумано Ігорем Стравінським. Тобто тут буде маленький оркестрик, який складається з 7 чоловік, музикантів, солістів. Плюс диригент, танцівники, балет і читець. І це має дуже великий свій зміст, тому що Стравінський писав цей твір
під час таких військових дій у Швейцарії. І для мене привернуло увагу, що щось є спільне з цими діями і в Україні зараз, і ця тема завжди є актуальна. Де є солдат, ця тема завжди є актуальна. Помимо того, тут проводяться ще інші паралелі. Зокрема, є такі персонажі, як Чортик, солдат, який повертається з армії, і принцеса, в яку він закохався з часом. І от, навіть щось казкове. Так. Тому що це оригінал Стравінського взятий з казок Асафєва. І можна характеризувати, така повчальна байка вийшла з цього всього. Фактично, це в'язанка бойок. Так. Мені дуже цікаво, що вас спонукало взятись за такий проект, тому що з однієї сторони це ризик, не знаєте, як публіка зреагує, з іншої експеримент – це завжди цікаво і щось неординарне. Тут є інший підтекст відносно того, що я сказав. Тут є така межа життєвих цінностей, тобто багатство і духовність. Що мається на увазі багатство? Оскільки Чортик буде пропонувати в сюжеті, і танцівники це будуть передавати своїми діями, буде пропонувати чудо-книжку взамін на скрипочку. А скрипочка – це символ душі. От скрипка в нас буде Лідія, так? Ага. Має таку душу. Так. І від того починаються такі торги. Що більше переважає в людській свідомості, в людській душі? Чи духовність? Чи він залишить ту скрипочку, віддасть Чортику взамін на книжку, чи це не відбудеться. І от з цього починається таке зерно, яке розростається, але до кінця розказувати не буду. Хочу, щоб публіка прийшла і побачила, яким чином ми це все за допомогою режисерських знахідок передаємо. Ну, власне, є в нас і гарна новина для вас у цей день. Маємо запрошення. Так, ми маємо два вхідних квитки на весь фестиваль. Два подвійних. Ага. Отож, на весь фестиваль. Це такий великий бонус, я вам скажу. На всі події. Ну, я сподіваюся, і запитання буде відповідне. Так. Перше запитання задасть Юрій Булка. Запитання звучить так. Хто, кому з композиторів 20-го століття належить твір, у якому виконавець чи виконавиця не грає жодної ноти? Варіанти відповіді. П'єр Булез, Джон Кейдж і Мирослав Скорик. 298-7191, телефон нашої студії. Впевнена, вже підказки вам дали, як мінімум 50 на 50. Телефонуйте. Виграти сьогодні на всі дні фестивалю вхідний квиток на двох, мені здається, це дуже великий презент з боку наших гостей. Тож чекаємо на ваші правильні відповіді і на ваші дзвінки. Помітила, в руках у вас є це сценарій, це книга, що це? Це партитура. Партитура. Це чудо-книга. Чудо-книга. Діліться, як вона виглядає. І в чому складність проекту була, коли почали її робити? Тому що розумієш, що традиційно це коли є диригент, сідає оркестр, і вони собі працюють, так? А тут синтез мистецтв. Так, синтез мистецтв, і це дуже добре, на мій погляд, тому що кожне мистецтво, як музика, як театр, як слово, відчитується і одне друге доповнює. Я дуже підтримую такі проекти зі свого боку, і хотілося б, щоб вони якнайчастіше виконувалися. Насправді було не так просто знайти спільний знаменник, щоб було єдине бачення. От режисер, диригент, режисер-постановник і диригент-постановник – це… По суті, два режисери, які привітають нечистим. Які можуть або конкурувати, або знайти спільну мову. Але дякуючи баченням Сергія Наєнка, це наш балетмейстер-постановник і, можна сказати, режисер цього проєкту, ми знайшли спільні дії і без жодних таких питань, які б могли спровокувати якісь там непорозуміння, у нас не відбулося. Тобто все. І, пані Лідія, вже тепер ми знаємо, скрипка, душа, діліться вашими враженнями стосовно проєкту. Так, я думаю, що вже давним виникла потреба власне синкретичності дійств музичних, слова, театру, тобто, щоб те, що відбувається на сцені, те, що відбувається для слухачів, щоб воно діяло, так би мовити, на всі органи відчуття. Я думаю, що це вже давно до нас придумали, що це мало би бути якнайбільше об'єднано.
І я особисто постійно відчуваю таку потребу. Тобто можу навіть більше сказати, що іноді, сидячи на концерті, то мені замало просто музики. Тобто все гарно, можуть грати, так? Але і відчуваєш потребу ще чогось, тобто не тільки, щоб мої вуха працювали. Тобто це і супер в тому плані. Ви знаєте, це відчувають і наші телеглядачі. Є дзвіночок. Добрий день, алло. Добрий день. Добрий, представтесь, будь ласка. Я щиро від всього серця, дорогесенька наша ведуча, пані Любочка, вітаю вас з Днем Ангела. Щастя вам, здоров'ячка, кохання і всіх земних благ. А дякую. Також вітаю шановних гостей і хочу відповісти на питання. Прошу. Це Мирослав Скорик. Ні. Не Мирослав Скорик. Щиро дякуємо за вітання. Залишається питання відкритим 50 на 50. Два композитори, два автори і 298-7191. Телефон студії. Чекаємо на вашу правильну відповідь. Пані Лідія. Так, продовжуючи так. тему. Тобто синкретичність – це потреба часу, як на мене. Тому, як тільки є якась можливість, так само Сергій, наш ідейний чоловік, він має не одну ідею схожу, і будемо працювати в цьому напрямку однозначно і для молоді, це можу сказати, і дитячі такі проєкти, і молодіжні. Тобто має бути цікаво. Багато маємо в мішку ідей. Так, і друге, те, що ви вже говорили, мабуть, я тільки повторюся, що, думаю, Ігор Стравінський, незважаючи на всю, на весь саркастичність, трохи скептицизм, такий, який проявляється в його музиці, як на мене. Він діє такими своєрідними засобами мистецтва. Це для слухачів, я думаю, хто так менше знайомий з його творчістю, хто буде вперше знайомитись, це, мабуть, буде трохи такий не зовсім звичний, може, для українців, такий звична мова, тому що ми звикли до наших широких народних гарних пісень мелодійних. Натомість Стравінський буде щось інакше робити. Він буде діяти, перш за все, засобами ритму, засобами такого ритмічного сарказму, можна це так умовно назвати. І так, але тим не менше, я думаю, що вся ця драма, все це дійство, яке буде відбуватися завтра, що воно буде мати, тобто він переводиться в абсолютно навіть духовний вимір, можна сказати. Я вам скажу, вмієте інтригувати, я знову дзвіночок. Добрий день, алло. Добрий день. Добрий, як вас звати? Анна, пані дуже, Анна. Дуже приємно, слухаю. Я хотіла б відповісти на запитання, якщо вдасться. Будь ласка. Можете ще раз повторити, які композитори? В нас були три варіанти, зараз залишилося два. Це П'єр Булез і Джон Кейдж. Другий композитор. Джон Кейдж. Правильно. Ну, то поплескаємо. Це є правильна відповідь. Вітаємо. Запрошення на двох на весь фестиваль. З ким підете? З дочкою. З дочкою. Ну що ж, приємного перегляду вам, гарного фестивалю. Тобто ви вже такі щасливчики, які не тільки слухають про найцікавіше, а й побачать і послухають наживо, відчують це. Насправді ще може бути один такий щасливчик, навіть не один, а двоє, тому що є запрошення для двох. Ну і традиційно запитання. Запитання такого плану щодо Стравінського. Що його єднає з Україною? Підказки будуть чи ні? Там єдина відповідь. Добре, єдина відповідь. Хто знає, хто не знає, користуйтесь інтернетом. 298-7191, телефон нашої студії. На вас, пані Лідія, попрошу. Є скрипка, повинна вона бути почута. Так, як кожен має душу, так кожен має скрипку. Що це буде? Що нам подаруєте? Я думаю, що я трошки продемонструю, так тільки трошечки, щоб зберігати очевидну інтригу, яка буде завтра. Я тільки деякі засоби Ігоря Стравінського, це, можливо, буде більше цікаво для професіоналів, але не тільки. Взагалі, сучасна музика і от весь фестиваль насправді буде дарувати слухачам дуже великий спектр і дуже нові натхнення, нові бачення, абсолютно нові грані свідомості людини, взагалі світосприйняття. І це надзвичайно цікаво. Я хочу заохотити всіх, тому що сучасна музика в тому плані є найбільш образною і найбільш такою широкою, широкогоризонтальною, навіть від всіх абсолютно стилів, починаючи навіть від бароко, від далі романтика, всі переходячи до сучасності. Це сучасне, це найбільш широкий спектр і найбільше поле до обдумування цих вражень, які дістаються при її слуханні. Зараз трошки вам продемонструю. Так, будемо знайомитись з звуками вашої скрипочки. Може, Сергій мені допоможе в цьому так. плані. Так. Давай, відразу на це. Угу.
ключа. Хочу сказати, що партитура є надзвичайно цікава, бо Юр Стравінський, як ми вже сказали, працює на трьох фронтах. А саме це музика, театр і слово. І цікаво виглядають дуже ноти. Він буквально вказує конкретно, в якому такті, це місця поділені, наша партитура поділена на такти. І він вказує, що в цьому місці має відбуватися. Тобто конкретно, солдат крокує, там чортик танцює, там він з'являється. Полегшує роботу актора, я розумію. Тут вони танцюють. Насправді, надзвичайно цікаво, прошу глянути, як виглядає, наприклад, ці місця. Так? Все є розписано, тобто, так би мовити, шпаргалка така. Так, от на самому, в різних місцях це з'являється. Тому зараз, може, кілька фрагментів таких. Звичайно, я не зможу заграти за всіх вісім, за всіх сім музикантів, які тут мають бути. Ми собі уявимо взагалі. Фрагментальне враження таке, ну, тільки решта все мусите домислити собі самі. Або почути завтра. Я буду виступати в ролі контрабаса зараз. Ну що ж, слухаємо про експеримент. Буквально кілька, та я буду демонструвати по маленьких шматочках, але спробуйте собі уявити, як це буде. До речі, танцівники це прекрасно відтворюють, вони фантастично володіють теж пантомімою. Мені надзвичайно подобається, як вони це роблять. Так що... Можемо, так? Так. Це образ солдатик дістає свого ранця скрипочку, бо він крім неї нічого не мав. І образ святого Йосипа, це його ангел-хоронитель. І от зараз він показує, що він вміє грати на скрипочці. Оце вам зараз Лідія продемонструвала, як він вміє грати на скрипочці. При тому він прикрокував, він має 15 днів відпустки за сюжетом, так? Він крокує полями Франції. Як це Франція? 15 днів є куди поспішати. Так. От він собі прикрокував, сів, відкрив цей ранець і починає от собі награвати. Так, тут з'являється біля нього чортик, починає йому там нашіптувати різні речі, як то відбувається. І далі можу хіба маленький фрагментик зобразити, як він навколо нього скаче, як це все відбувається. Ще можна. Так, а це чортик раз і так зник. Розчинився. По образам. Так, так, так. Ще можеш кусочок ректайму. Один поділяється на дві частини. У другій частині за сюжетом. Вся дія абсолютно переправляється, перенаправлюється в палац короля, де захворіла принцеса. Так, за сюжетом. І демонструється. Потім, очевидно, як то буває у казках, знаєте, король оголошує, що хто вилікує мою доньку, тому я дам її за дружину. Як завжди. Так, і тому... Так, а в нас хто відповість правильно на запитання, то і отримує квиток. Добрий день, алло. Алло. Алло, доброго дня. Добрий. Я б хотіла відповісти на запитання про Стравінського і Україну. Слухаємо. Ну, наскільки мені відомо, його дружина, вона була українкою, і він дуже часто жив на території України і творив в районі міста Устилуг, здається. Браво! Повноцінна відповідь, музичний глядач, запрошення ваше, насолоджуйтеся. Дякую. Дуже вам дякую, до побачення. Вам дякуємо. Супер, це насправді було. Так, ще плюс два глядачі, як мінімум, які будуть сидіти десь недалеко і вже насолоджуватись повноцінно, повнокровно тим проєктом. Ну що ж, слухаємо.
Дуже добре. Так, і вертаючись до моєї розповіді, солдат вирішує спробувати свою долю і спробувати полікувати цю принцесу, вилікувати за допомогою, знову ж таки, скрипочки. Тобто центральна фігура все ж таки скрипка, що мені дуже приємно. І тому там вплетено, вкраплено три танці, які потім вони танцюють вже, коли мені вилікував, очевидно, за байкою. Так, вони танцюють три танці, знову ж таки, досить так цікаво потрактовано Стравінським у його баченні. Це буде танго, вальс і рек-танго. Зараз може по фрагментах. Кілька тактів може з рек-танго. Або можна теж танго спробувати. Як воно. Правда, мені буде бракувати ударника, який в той момент теж має ритм, відбиває танго. Буде імпровізуємо. Так. Буде імпровізовано. Дякую. Дякуємо за такий гарний музичний інтерактив. Прошу, присідайте до нас ближче. Ну і звичайно, це ми прорекламували такий захід, який називається «Історія солдата». Зможете почути, побачити вже завтра у Львівській філармонії, але це ще тільки старт. Я би все ж таки ще на завершення про цей проект хотів сказати, що замовлення реалізації цього проекту поступило від Львівської обласної філармонії. І Володимир Совхіб, генеральний директор філармонії, підтримав ініціативу Сергія, моє сприяння. І проєкт буде реалізований. І також дуже важливий момент є переклад українською. Тобто українського тексту не існувало до цього моменту, і переклад зробили Ганна та Михайло Янісєві. Власне, оцінити переклад маєте можливість завтра, нагадуємо. Отже, завтра о 22.00. 22.00, тому що це є фактично така... Один з проєктів «Ночі контрастів» о 22.00 на сцені Львівської філармонії Ігор Стравінський «Історія солдата». Вперше в Україні сценічна постановка. Багато вперше. Ключове в цьому фестивалі. Загалом, ось це вся програма завтрашньої «Ночі контрастів». Дев'ять проєктів різного плану, різного жанру, різні інструментальні склади і різні приміщення філармонії. Я би ще зазначила години. Четверта ранку, половина третьої, півна третя. Правдива ніч. Ми розпочинаємо о 21.00 в холі. О 21.30 Анна Делавега грає. Сьогодні ми знайомилися, фоє. Так. О 22.00 Ігор Стравінський на сцені, о 23.00 знову фоє. Ударник з Польщі спеціально приїжджає зі своїми інструментами. О 00.00 в
фойє, в холі знову орган, 0.30 фойє електронна музика Михайло Балох, проєкт «Ману». Ману, так. О 1.00 прибалтійський дует електронної музики Віталтос Сюргутіс, композитор електроніка з своїм партнером по проєкту Вацловас Невцесаускас. Це буде електронна музика лайв і відео лайв на сцені філармонії. О 2.00 хол, третій сет Марика Топоровського, Філіп Глас на органі. Пів на третю фойє, другий сет електронної музики Михайло Хшановський, Микола Хшановський, львівський композитор. О 3.00. Це вже для стійких. 3.00. Дуже цікавий дует. Дует рояль і саксофон. Вони є росіяни, але живуть в Голландії, приїжджають до нас з Голландії. В свою програму вони включили прем'єру львівського молодого композитора Назара Скрипника. І о 4.00 в фойє Мирослав Трофимук буде закривати ніч контрастів великим проєктом з танцем, з інтерактивний візуальний супровід. Це для рай для меломана, що я можу сказати. Готуйтеся до такої гарної ночі. Впевнена, це варте того, аби провести ніч в стінах філармонії, відчути музику сповна. До речі, по суті, експериментальної музики, тому що різні напрямки, різні стилі, і цікаво в переміжку, що не однакове, тобто різні, з одного в інше. Так, але я б хотів наголосити, що це не є венігрет. Це не є олів'є чи борщ, це є чітко відібрана, структурована програма і дуже довго обдумана програма, довший час. І це не буде одне на друге накладатися, тобто завжди буде час на обговорення, на каву, на спілкування між собою. Ну, осмислення, звичайно. Так, осмислення, тобто це є можливість провести час у філармонії, і послухати музику, яку насправді ви більше ніде наживо не почуєте. Це стосовно ночі. Стосовно загалом, ночі. Так, по фестивалю контрасти для того і робляться, щоб презентувати живе виконання музики, яка не звучить ні на радіоефірах, ні на ефемах, ні на телебаченні. Ну, на жаль, ми живемо в таких реаліях. І багато гостей з-за кордону. От навіть нам вдалося, на щастя, пощастило нам, що Анна Делавега з літака на репетицію, з репетиції на ефір приїхала. Це насправді це великий плюс і повага до організаторів, що вони спонтанно включили свій розклад і ще приїзд на ефір. Музиканти з Прибалтики, я казав, з Голландії, буде композитор з Німеччини, який теж росіянин за походженням. Цей композитор Сергій Невський, він проведе серію майстер-класів для молодих композиторів. Як це виглядає? Майстер-класи, ну це є школа, це є варштат. Тобто, як туди можна долучитися? Тобто, чи є можливість вже композитори складали заявки в довільній формі, писали імейли на адресу фестивалю, і вже набрана кількість композиторів, які будуть мати по годині уроку з Сергієм Невським. Це фактично приватний урок, але він абсолютно безкоштовний. Відбуватимуться майстер-класи в приміщенні Львівської національної музичної академії. І композитори, більшість композиторів зі Львова, але також один композитор молодий з Києва і один з Харкова будуть учасниками. А Сергій Невський приїде до нас у Львів на фестиваль як резидент за підтримки Гьоте-інституту в Україні. Також буде виконання його музики, і він ще прочитає лекцію в арт-кафе Дзиган. Тобто там вже буде відкрито, так, має бажання долучитися? Так, фестивальні події розподілені в основному в двох приміщеннях. Це Львівська обласна філармонія, концертний майданчик і арт-кав'ярня Вірменська 35, тобто Дзига, де будуть відбуватися кави з композиторами і ланчі з новою музикою. Вхід в Дзигу безкоштовно. Мені дуже цікаво, от з перших нововведень, коли тільки ввели оцю традицію, кава з композитором, з музикантом, є можливість ближче поспілкуватися про те, що зачепило, те, що стало незрозумілим. Це було впроваджено минулого року, це моя ідея, і вона полягає на простій формулі, що всі сприймають музику, всі сприймають композитора через його творчість. Те, що вони чують, або він там часом може вийти на поклін після виконання, може не вийти. А я захотів запропонувати інший формат спілкування з композитором, щоб була можливість вербально з ним поспілкуватися, почути його думки, як він говорить, навіть банально, який тембр голосу цього композитора, який хід думок, як він формує свої фрази.
наскільки він є прагматичний чи більш чи ірраціональний. І минулого року цікаво відбувалося майже щодня протягом контрастів, і було дуже цікаво, багато людей приходило. Тобто, як на такий формат ранкова кава в 11 дня серед будня, то було близько 20 людей. Це був успіх. Ну і власне ще і є можливість навіть запитати, як йому те, так, що звучить, тому так, що так, тут так, є небезпека, так, коли сидить оркестр і розуміє, що там в залі є композитор. Так, так. Це насправді сьогодні вже відбулася перша кава з композитором цьогорічного фестивалю. Це кава з Сергієм з Святославом Луньовим, твір якого звучатиме сьогодні на відкритті. І були питання цікаві, і були люди. Так що все, процес пішов. Ну і власне, нас теж пропоную подивитись відеофрагмент, а потім повернемося і говоримо ще цікаві події впродовж фестивалю.
Повертаємось до студії, інтригуємо вас відеофрагментами з минулих років, ну і словесно інтригуємо тим, що відбудеться вже цього року, та й зрештою вже стартувало. Що знаю про те, що і ваші твори будуть виконані? Поділіться. Так, мій твір буде виконуватись на концерті завершенні 9 жовтня. І, до речі, цей фрагмент, який ми ще не подивилися, це завершення минулорічного фестивалю «Контрасти». Оркестр, камерний оркестр «Віртуози Львова» під орудою Романа Риваковича. Цього року Роман Ривакович знову буде завершувати фестиваль, але цього разу з симфонічним оркестром Львівської філармонії. І в програмі прозвучить мій твір для сопрано і оркестру. Приїде співачка Світлана Глеба з Ужгорода. Будуть також в програмі твори львів'янки Богдани Фроляк, польського композитора, і білоруського композитора, який також приїде на «Контраст» і буде прем'єра його твору. Якщо зробити таке невеличке рев'ю, огляд того, що зможуть почути, побачити, по декілька слів щодо проєктів. Тому що розумію, що програм є дуже багато, але якось то зосереджуватись і формувати єдину цілісність фестивалю художню потрібно. Так. Вечірні, як правило, всі вечірні концерти 19 або 18.00 – це концерти оркестрові у філармонії. Після того в деякі дні будуть концерти пізні, тобто 21.00 або 22.00, і також це буде у філармонії або в залі, або у фойє. Ранкові денні події, ми вже говорили про них, це кава і ланч з новою музикою, ніч контрастів, ми про це говорили. Ще буде один проєкт «Вокальна музика» Кароля Шимановського в хоровій школі «Дударик» 8 числа. Ну і все, і от така от програма. Мені надзвичайно завжди цікаво запитати, що ви найбільше чекаєте, окрім тих, що самі презентуєте програми. Що для вас є надзвичайно цікавим в цьому році? Юрк. Ну, я може би таки трошки філософської нотки додав в цю нашу програму. Ми з Богданом вирішили в буклет фестивалю дати на першій сторінці чотири цитати чотирьох композиторів, чия музика буде звучати на фестивалі. Це є такі особистості, топ композитори в історії музики ХХ століття. І я би хотів доповнити, сказати щось, чого там нема в тих цитатах. Річ в тім, що в історії музики ХХ століття можна простежити таку лінію, коли композитори, і не тільки зрештою композитори, вони інспірувалися прогресом в інших сферах там, людського інтелекту, скажімо так. І часто можна почути посилання на перехід зі сфери Ньютона у сферу Айнштейна. І так само насправді відбулося в музиці. Тобто музика перейшла зі сфери, скажімо, там, тональності до мажору, тризвуку мелодії. На початку ХХ століття відбувся такий переломний момент, коли вона відкрилася до ширшого спектру явищ. І ці явища, вони значно є багатогранніші, значно мінливіші, такі складніші, але разом з тим багатші. Тобто вони, але разом з тим вони не заперечують те, що було до того. Тобто не було би Айнштейна, якби не було Ньютона, так само не було би, там, скажімо, Джона Кейджа, якби не було там Еріка Саті, до якого він відсилався. Ось. І все-таки, може, я зацитую коротенько одну з цитат. Це Мортон Фелдман, один з моїх улюблених композиторів. Власне, йому буде присвячено окремий концерт. Там буде тільки його один твір, який триватиме весь концерт. Цитата, якщо я зараз її добре згадаю, звучить так. Звук – це всі наші сни про музику. Шум – це сни, які музика снить про нас. Ось на цій цитаті я би хотів. Дякуємо. Цікаво про це послухати. Ну і ще запитання трішечки буде нетрадиційне. Знаєте, кожного року щось додаєте, якось змінюється фестиваль. Тим чи іншим чином. Що цього року не встигли або не запланували, щоб хотіли реалізувати на наступний? Тому що, впевнено, ідей чимало, але періоди, мені здається, що фестиваль готують одразу по завершенню, але рік проминає дуже швидко. Ну, хотілося б ще більше вийти в міський простір. Тобто була ідея цього року це зробити. Тобто не тільки Дзига, не тільки Дударик, і філармонія, і музична академія. Хотілося ще залучити кілька просторів власне, клубного формату, кав'ярні, клуби. Минулого року ми, наприклад, вийшли в зовсім свіжий і новий для контрастів простір – це Пікассо. Цього року вирішили не робити вечірку в нічному клубі, натомість хотіли спробувати там андеграунд і інші кафе. Не вдалося, не встигли.
це буде наступного. Тобто вихід фактично зі сцени і більше вже простір ближчий до людей. Розширення простору для того, щоб більше ближче до людей бути. Ну і власне і ми ще маємо один відеофрагмент, пропоную його переглянути. Мали ще відеофрагмент. Це, власне, колектив, який виступав серед ночі. Так, так. Це минулого року «Ніч контрастів», «Гріфон Тріо» з Канади. Вони погодились на такий нестандартний формат. Єдине, що вони попросили залишити світло класичне на сцені, бо пізніше ми ставили інше світло на сцені для інших музикантів. Але це виступ їхній був орієнтовно 11:30 ночі. Ну, то ще не так рано і не так пізно. Насправді завершується наша програма, і цікаво зробити такий невеличкий підсумок дайджестом, розповісти, що найцікавіше, в які дні, аби глядачі орієнтувалися. Так, я спробую швиденько про все. Сьогодні відкриття, 7 вечора філармонія, завтра ніч контрастів. Післязавтра 11-та дзига, Дмитрій Каперін, Росія, Москва, композитор приїхав, не побоявся, пройшов кордон і вже у Львові і готовий спілкуватися з львів'янами. 13:00, Олександр Внук, ударник з Польщі, буде розповідати про сучасну музику для ударних інструментів. 18:00, філармонія, віртуози Львова. І 21:00, дуже цікавий проект, Бульєс Гранд Піано, тобто київський піаніст буде грати монографічний концерт П'єра Бульєса. І ще понеділок, коротко, 11:00, дзига, Олександр Щетинський, кава з композитором, 13:00, ланч нової музики, експериментальний проєкт студентів Львівської музичної академії, і 15:00, майстер-клас Синєвського, і 19:00, оркестр, про який я забув сказати,
оркестр оперної студії нашої музичної академії під орудою Юрія Бервецького виконує твори Ганни Кузіної, Злотника і Халітової. Це Мерзія Халітова, кримська композиторка, яка також не боїться і приїде до нас у неділю. Це приємно, що так багато гостей зустрічаємо у нашому місті. Ще приємніше буде вітати меломанів і музикантів з інших країн, з інших міст, містечок, аби разом зробити це гарне все ж таки свято музики. Як би не було, це час, коли всі об'єднуються музикою, тому що музика не знає ані меж, ані кордонів і стирає будь-які перестороги і об'єднує, дає наснагу. Я бажаю успіху вашим проектам, гарного проведення фестивалю. Ну і вам кажу гарних вихідних. Побачимось з понеділка. Па-па!